Сорокін і нехорошо курити, коли тебе просять співати. А це навмисно так зробити? Так, на зло ворога. Так, передаю тобі. Міністерство охорони пісні і поезії забороняє курити під час концертів. От я піду і покурю, поки не співатимеш. Блятий такий. А, я зараз заспіваю декілька пісень, які були написані з того приводу, що ми тут, а вони там. Коли почались ці дії, скажімо, війна почалась, то, мабуть, всі з вами, багато з вас переписувались, спілкувались з людьми з Росії. І коли казали, що в нас тут розпинають якихось хлопчиків, там рабів, у нас що ж там, снігурі були. Ну, не пам'ятаєте мені, що там перелік. Ксенофобний. Так. Да. Фізичну старушку поймали. Да, старушку поймали. Так. І ми ж казали, що ні, ну що ж, це що ж глузд треба мати, щоб все таке повірити. Вони казали, ну а я ж пишу, що ж, так? От. А тоді я зробив навмисно, я почав у Фейсбуці вести фашистські будні. Такі, щоб у нас вдоль дороги стояли оті бабушки, уже нагнуті, щоб хлопчики висіли зверху, снігурі там зверху. І коли я почав це писати, вони казали, ні, не до такої жесті. Я зрозумів, що це діє. І було написано декілька питань, що одна з них отакий фашистський блюз. Грає там? І вона дуже ображалась на це, на нашу хунту. Просинаюсь я в обід, на снігу собачий слід, і нема кота, а був же кіт. Іду по каву до плити, і на що мені коти, як тепер є у мене ти. Заспіваю шуба-дуба, з добрим ранком, моя Люба, з добрим ранком, моя Люба, хунта. Моя Люба, хунта. Хунта, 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 хунта. Самурай, хунта. Моя Люба, хунта. Хунта і граната на даху. Два раба, худощаві оба, дав їм троху кави, бо ганьба. Взяв рушницю втихаря, та й поцілив снігуря, що воно літає тут зазря. Не сідай на того дуба, бо тут жиє моя Люба, бо тут жиє моя Люба, хунта. О, моя Люба, хунта. Хунта, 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 хунта. Самураї, хунта. О, моя Люба, хунта. Хунта і гармата на даху. У інтернет на бандеровський полтрес, файний у бандери був кашкет. На Майдані постояв, потім хлопчика розп'яв, а де ж той кіт, що няв-няв-няв-няв-няв?
не крашу чуба. Щоб любила моя люба, щоб любила моя люба кунта. О, моя люба кунта. Кунта, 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 кунта. Гармата, хунта і граната. А де ж тая вата? Нема. У, ех. Ла-ла-ла!